закрутили прибуду, взяли сальника, засунули з наставки, та що йшла в комплекті. І в принципі і все. Прибуда. Саме інтересне, що це все новий інструмент. Це мене касається цього направляючого. Тож різьба яка, да? Тож, я не знаю, звісно, як без нього міняти. В принципі, нічого такого шкла немає, але з цим, звісно, набагато удобніше. Но що касається самого зйома цього сальника, це, звісно, жесть повна. У нас воно, типа, должно впертися. А причина заміни його була. Порвало ремень обводний. Поміняли ремень. О, ось. Поміняли ремень, типу, обмінник, прокладку масляного стакана. Собрали до кучі, завели машину. І, коротше, почала вона глохнути. Думали, вальвотроніка, оказалось, не вальвотронік. Оказалось, що підсос воздуха. А потім, в кінечному ітогі, підсос воздуха був за те, що ремень порвався. Намотав його під коленвал. І цей кусочки ремня за цим шкілом попали між сальником і коленвалом. Іначе получився підсос воздуха. Коли сняли шків коленвала, було видно куски цього ремня старого. Убрали ремень, завели до шківа, машина перестала глухнути і почала рівно робити. Да. Коротше, заміна цього підшипника чи сальника, це якийсь ужас. Бо приспособа, та що повинна була бути ізначально, якою воно це все робить. Вона, виходить, цей сальник, чи він може оригінальний, чи Бог його знає, що з ним цей. Починаю розбивати його. Не знаю, що з ним було. Ну, коротше, не вийшло його зняти. Бо воно, ця чепуха накручується туди, надівається сюди, закручуються саморези по кругу і болтом видавлюється. Ну, за счет того, що сальник дуже мало тіла, то прийшлося його корежити, вирубувати, коротше, це жесть якась.